Дорогі слухачі і партнери, хочеться вас підбадьорити і сказати, що ваше служіння не даремне. Можливо, ви не завжди бачите результати чи отримуєте відповіді на ваші молитви. Але головне, як на мене, це знати, що Господь не полишає нас і ми йому потрібні. На днях до нас в офіс подзвонила наш партнер Рима Григорівна, їй 82 роки. Вона розповіла, яким надприроднім чином Господь простягає руку над її життям. Раніше вона жертвувала 50 гривень на потреби радіостанції. Через короткий час дочці підняли зарплатню вдвічі. Потім вона прийняла рішення жертвувати 100 гривень. І дочка влаштувалася на роботу, де зарплата вимірюється у тисячах і у валюті. Коли Рима Григорівна почала перераховувати 150 гривень, її пенсію підняли. Бог благий і могутній. Хай Він найперше благословляє вас духовними дарами, а вже потім і матеріальними. А душі праведних у руці Божій, і мука не торкнеться їх.